Шановні харків'яни, мешканці області, 7 червня 2022 року, коротко про оперативну ситуацію станом на зараз. Ворог продовжує обстрілювати мирне населення, цивільну інфраструктуру. Зараз нещодавно була атакована північна частина міста, зокрема Олексіївка. Крім того, постраждали такі населені пункти, як Черкаська, Лозова та Слатине Харківського району і, відповідно, Коробочкіна Чугуївського району. Маємо 6 людей постраждалих і, на жаль, 3 людини внаслідок таких обстрілів загинули. Це свідчить про те, що ворог ще знаходиться поблизу міста Харкова, поблизу наших населених пунктів, продовжує атакувати мирне населення, тому я прошу всіх дослухатися до сигналів протиповітряної тривоги та небезпеки. І за можливості, звичайно, перебувати під цей час в укриттях. Наші Збройні Сили продовжують свої позиції тримати. Ворог і сьогодні намагався їх атакувати, зокрема на північному, північно-східному напрямку, на Ізумському напрямку. Однак успіхів не мав, відійшов, маючи великі втрати серед своєї живої сили та серед своєї броньованої техніки. Ми продовжуємо працювати над розмінуванням частин, які найбільше постраждали міста Харкова, тих населених пунктів, які були звільнені нашими збройними силами, зокрема населений пункт Циркуни, Вільхівка, Малорогань та інші. Ми робимо все для того, щоб відновити в найкоротший час цивільну критичну інфраструктуру і дійсно зробити перебування на цих територіях безпечним. Віримо в наші збройні сили. Хлопці героїчно женуть ворога з території Харківської області, і ми в них віримо, підтримуємо кожен тих, хто знаходиться поряд. Слава Україні! Перемога буде за нами!